45 тисяч кухлів пива, понад 30 тисяч гостей, 50 сортів крафтового хмільного напою та 10 музичних гуртів. Такими були 5 днів найбільшого пивного фесту області «Варежське пиво 2021». Цьогоріч на фестивалі 15 броварень з різних районів області представили понад 50 сортів хмільного напою. Серед цих броварень троє брали участь вперше. Загадська пивоварня, наймолодша пивоварня на Закарпатті «Юбер» та найстаріший пивзавод України – Мукачівська пивоварня графа фон Шенборна. Серед сортів хмільного напою було чимало новинок. Броварня «Фіхтен Бревер» із Коритнян на фестиваль представила сорт «Мілк Шейк Іпа». Це пиво зварене за спеціальною американською рецептурою з вираженим цитрусовим ароматом. Більшість туристів вибирало сорта такі, які непритаманні трошки у Закарпаттю. Тобто це вибирали новинку в першу чергу. Це мілкшейк Іпа, яку ми представляли тут. І більшість місцевих жителів полюбляють лагера. Тобто блондель. Наймолодша пивоварня «Юбер» на фестиваль привезли 8 сортів пива. Топ продажів – класичний лагер та різні сорти темного пива. Фестиваль в загальному цікавий. Ми перший раз приймаємо участь, тобто ми задоволені. Люди цікавляться нашим крафтовим пивом. Топ наших продажів на цьому фестивалі – це темне пиво, звичайний класичний лагер 12-ка і магнум Іпа 16-ка. Загадська пивоварня гостей приваблювала креативними назвами. Гості могли скуштувати два кума – жигулівське та янтарне пиво. Жигулівське було найлегшим, тому користувалося чималим попитом у відвідувачів, каже засновник загадської пивоварні. Розповідають і про кумедні випадки, пов'язані з назвою. Жигулівське пиво, звісно, у нас випили в першу чергу, найлегше пиво. Воно відрізнялося від інших, що найменшої плотності – 10-ка. І найменший алкоголь у ньому був біля 4%. Дуже в нас були кумедні випадки. Ставав чоловік з жінкою і каже чоловік: «На, жона, куплю ти жигуля». То було дуже на позитиві, то було дуже смішно. І жигулі дегустували, смакували, і він їм подобався. І наш жигуль найперше пиво, яке закінчилося. Загалом пивний фестиваль відвідали понад 30 тисяч гостей. Протягом 5 днів випили понад 45 тисяч кухлів. Пивними закусками пригощали 16 гастролокацій. Серед розваг – виступи запальних музичних гуртів, пивні забави, турніри, велозаїзд та фестиваль національних культур. Конкурс з пивоваріння, він трохи важчий технічно, тому вирішили не проводити на цьому фестивалі конкурс, а вирішили окремо зустрітися десь через тиждень після фестивалю, щоб переговорили про його підсумки. З точки зору стратегії розвитку таких заходів, я думаю, що це правильне рішення, оскільки в нас майже 2 роки не проводилося великих масових заходів. Вже за тиждень пивовари зберуться та обговорять підсумки цьогорічного фесту. Наступний обіцяють зробити ще масштабнішим.